Всім привіт, друзі! Мене звати Поліна, я навчаюся на факультеті теорії та історії мистецтва за спеціалізацією організація та управління художньої сфери України. Сьогодні я вам трохи розповім про наш факультет, про якісь наші особливості, про наші іспити, практики, тому давайте починати. В першу чергу я скажу про те, загалом, що ми вивчаємо. Це історія від наскальних малюнків палеолітичного періоду, від палеолітичних Венер до сьогодення, до модерного арту та контемпорарі арту. Далі будемо говорити про вступні іспити. Це українська мова, це історія України, це і також це або англійська, або творчий іспит. Що ж таке творчий конкурс? У мистецтвознавців він взагалі не такий, як у всіх митців, тому навіть не орієнтуйтеся на це. Загалом, на моїй пам'яті, це приблизно два питання. Одне питання, наприклад, охарактеризуйте період відродження, чи що це взагалі таке, а другий, якась картина чи якась скульптура, можливо, Давід Мікеланджело, і ви повинні написати, якщо знаєте, що о, це Давід Мікеланджело, зроблений там з мармуру, чи щось таке. Або якась картина, ви повинні написати приблизно, може ви знаєте матеріал, може знаєте митця, може знаєте період, може знаєте країну. Якісь щось, що ви знаєте. Просто для того, щоб люди розуміли, хто ви, що вам цікаво. І вам насправді від цього легше, тому що коли ви володієте всім матеріалом, ви просто вам легше буде сприймати те, що ви вивчаєте. Коли вступаєте в першу чергу, ви повинні обрати свою спеціальність. Це буде або теорія та історія мистецтва, або організація та управління з художньою справою. Або теоретики, як ми називаємо, або банкіри, або менеджери. Від цього буде залежати ваші предмети. Тому що загалом, у нас 70-80% предметів спільні. Це світня історія, історія української культури, це історія грецького та римського мистецтва, це історія епохи відродження, мистецтво відродження, архітектура відродження, архітектура барокко, рококо. Те, що відрізняє ці два напрямки, це, наприклад, теоретики будуть вивчати додатково археологію, вони будуть займатися основами малюнку. Банкіри або менеджери, вони вивчають економіку, арт-менеджмент і теж так далі. Стосовно того, скільки ми навчаємось, загалом це 4 дні на тиждень, 5 день, він змінюється, може бути будь-який, п'ятниця, понеділок, вівторок, немає різниці, він є бібліографічним, бібліотечним, ми його називаємо, тому що це день, коли ви можете займатися виконанням завдань, ви можете піти в бібліотеку і так далі. Ми не ходимо в бібліотеку. Кількість пар. Загалом буває 2 пари, буває 3, буває 4 пари на день. Майстерень, якщо що, майстерні в нас немає. Ми такі кочові народи. Ми мігруємо постійно від аудиторії до аудиторії. Щаскують, що ми живемо в бібліотеці. Але загалом я б сказала, що ми живемо в митці. Стосовно іспитів. Сесія у нас триває приблизно 3 тижні. Перший тиждень – це заліки, десь загалом по 3 заліки, і далі йдуть іспити. Письмові є у тестовій формі, є у формі спілкування, є у формі впізнання картин. Стосовно практики. На першому курсі загалом ви будете ходити по всіх-всіх-всіх музеях у місті Києві. Також ви будете створювати експозицію, виставку. Ви будете працювати у фондах з картинами. Ви будете проводити екскурсії. Тож, я сподіваюся, що ви стали трохи ближчими до нашого факультету, дізналися цікаві моменти, які були важливими для вас. Я бажаю вам не хворіти і сподіваюся, що ми зустрінемось з вами вже у вересні на посвяті. Будемо всі знайомитись, тому до нових зустрічей!